Ну, а тепер до столиці. Проліски, крокуси, гіацинти та пещі тюльпани. В ботанічному саду імені Гришка – справжня весна. Деякі рослини не пережили сильні морози, а для деяких вони стали рятівними. І з початку квітня і до кінця травня квітнуть рожеві сибірські рододендрони. Їх зібралось майже 50 видів. Ну, а з першим теплом розпустяться магнолії, розквітне бузок та з'являться піони. Квітень місяць, він дуже цікавий сам по собі, тому що все це просипається, де ще коли рослинки цвітуть, це дуже гарно і надихає. Бачите, оце сибірський цей рододендрон, в цьому році для нього чим суровіша зима, тим він краще квітує.